28 липня Україна відзначає День української державності. І хоча наша країна святкує його лише другий рік поспіль, насправді ця дата має величезну історичну складову та глибокий підтекст. Запровадити День державності запропонував президент Володимир Зеленський у 2021 році. Тоді ж їм було підписано відповідний указ. Точкою відліку вважається рік заснування Києва, колиски Київської Русі та одночасна столиці сучасної України. В свою чергу у травні 2022 року відповідний закон було проголосовано Верховною Радою України. А святкування співпало з ще однією важливою сторінкою нашої історії – Днем Хрещення Київської Русі. В Одеському національному медичному університеті організували низку заходів до Дня української державності. Так, бібліотекою ОНМЕДУ було підготовлено спеціальну книжкову виставку на основі творів, що присвячені нашій історії, становленню та об'єднанню українських земель, виборюванню свободи та незалежності нашої держави. Бібліотека підготувала книжкову виставку до Дня української державності, в якої представлені видання, які розповідають від минулого до майбутнього. Мета цього заходу – розповісти сучасному поколінню про наші звичаї, наші традиції українського народу, які йшли з минулого і їх відзначають і зараз. На цій виставці представлені такі видання, які відображають історію нашої країни. От, наприклад, така книжка, як «Козацька Україна. Боротьба за державу», в якій розповідається про козаків, які виборювали свободу, да, для нашої країни. Також «Пилип Орлик», да, це перша конституція України. І навіть іноземні студенти мають змогу прочитати про історію нашої держави. У нас є видання «History of Ukraine» на англійської мові. Це свято про зв'язок теперішніх українців з нашими пращурами, що впродовж століть будували державність нашої країни. Це свято про розуміння нашого минулого, про захист національних інтересів та збереження ідентичності нашого народу. А ще протидія фейковим наративам з боку країни-агресорки, що розв'язала проти України війну та забирає життя наших громадян. Сама Ірина зараз опікується маленьким хлопчиком, який через ворожий обстріл залишився без матері. І хоча дитина ще зовсім маленька, вона вже добре знає, хто є справжній ворог та за що бореться український народ. Коли дитина чує вибухи, йому не треба пояснювати, що таке держава. І де гарні люди, а де погані, так? Бо він все чує і він все це знає, бо на його очах вбили матір, і тому мені здається, що зараз йому 4 роки, і що він усе життя буде пам'ятати о цьому, бо в нього все було на власні очі, він все бачив. Заради дітей, у яких ворог відібрав саме дорогоцінне, їхніх батьків, заради матерів, що втратили своїх синів та дочок, заради тих, хто залишив рідні домівки, але не втратив надію повернутися додому, зараз і воюють наші хлопці на передовій. Ми сильні і ми переможемо, бо кожен з нас і є українська держава. Як роса на сонці, запанує мій, браття, у своїй стороні.